Фінансовим питанням присвятили позачергову сесію Перечинської районної ради 22 травня 2020 року. Після процедурних етапів перейшли до внесення відповідних змін до бюджету району на цей рік. До доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету в сумі 1 014,3 тисяч гривень для закупівлі засобів навчання та обладнання для початкових класів. За рахунок субвенцій з державного бюджету на підтримку окремих закладів заходів системи охорони в сумі 695,2 тисячі гривень, в тому числі 473,9 тисяч гривень для забезпечення лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет інсуліном та 221,3 тисяч гривень для підтримки окремих закладів заходів охорони здоров'я, які надають вторинну та третинну медичну допомогу за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. У рамках робочого візиту на Перечинщину відвідав засідання голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Перечинський район і в цьому році вже з моїм приходом отримав відповідну увагу з точки зору можливості охоплення державним бюджетом. В цьому році, вже в травні, за рахунок надходжень Державного фонду регіонального розвитку, ми виділили додатково два об'єкта в населеному пункті Раково і Мокре, соціальний центр, спортзал, спортмайданчик. Закінчимо в цьому році, сподіваюсь, до жовтня місяця ми закінчимо 4 амбулаторії, здамо в експлуатацію. Також у цьому році розпочнуть ремонт дороги Ужгород-Ужок, що забезпечить доступ до перлин краю і сприятиме розвитку туризму. Зокрема, Оленівський перевал, який сполучає Перечинщину і Свалявщину. Користуючись нагодою, підняли кілька проблемних питань району. Зокрема, стосовно діяльності Перечинського лісохімкомбінату. Я знаю ситуацію, пов'язану з тим, що місцеві мешканці не задоволені там якістю повітря, яке виходить як продукт переробки, але подивився щодо документації, яка є, і висновки впливу на навколишнє середовище, вона відповідає державним екологічним нормам. Завод є бюджетоформуючим для району. Я розумію, що треба якийсь баланс тримати для того, щоб і ми отримали, точніше, ви отримали відповідні податки, надходження до бюджету, а його виробництво, виробничний цикл не заважав нормальному існуванню, життю. Олексій Петров обіцяв взяти на контроль питання сертифікації продукції підприємства та сприяти активізації його роботи, аби збільшувалися надходження до місцевого бюджету. Говорили також про лісові проблеми, про спроможність громад, особливості існування під час карантину тощо.